керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. Пане Ігоре, доброго здоров'я вам. Доброго дня, пане Ігоре. Да, гарно виглядаєте, всі на карантині, фантастичні. І давно не бачилися безпосередньо, все в якомусь віртуалі. Так, пане Ігорю. Прийняття просто самого закону більше запитання, ніж відповіді. Да, це точно. Тобто тепер виходить так, оці 104 банки, про яких ми згадали цю цифру, значить, відшкодування тепер можуть отримати лише у грошовій формі. Тобто про будь-яке повернення, чому і назвали, да, антиколомойський законопроект, тепер нашим глядачам буде ще глибше зрозуміло, як кажуть оці всі деталі. Тепер нюанси. Тільки нюанси, да. Грошова форма, жодних повернень як таких, тобто тепер вже не буде. Прокоментуйте це рішення, прошу, будь ласка. Ні, ну це безумовне рішення, на яке всі чекали, і рішення потрібне дійсно для економіки України. Головна проблема тут в тому, що його треба було приймати набагато раніше. Дуже погано, що затягнули до кінця, і в результаті ми отримали закон, який дійсно в багатьох моментах є недосконалим. Я не сумніваюся, що він буде оскаржений як в Конституційному суді, так і з високою ймовірністю в Європейському суді з прав людини. Так. Що стосується всіх відшкодувань, то да, мова йде виключно про гроші, причому там за умови залучення міжнародних аудиторських компаній. Тому я думаю, що для багатьох банків ця компенсація, вона практично є нереальною. Але в будь-якому випадку процес поки що достатньо довго буде тривати. Дивіться, закон по факту є, але вся процедура його оскарження може розтягнутися на місяці, якщо не на роки. Тобто поки він діє, а що буде далі, ми побачимо. Я більш ніж переконаний, що спроби його відмінити будуть. І я навіть не виключаю, що якісь там попередні кулуарні домовленості з цього приводу могли бути. Тобто ми голосуємо за закон, а потім, коли вже отримаємо ці там гроші від МВФ, ми його там відміняємо, або там Конституційний суд каже, що він не конституційний і в такому форматі не може існувати. До речі, відносно там, да, отримуємо гроші від МВФ. Злі язики сьогодні почали говорити про те, що МВФ тепер в турборежимі будуть наступні хотєлки висувати. Якісь зміни умов, і теж треба, і це треба. А до речі, в контексті позовів, ви правильно абсолютно відзначили, Юлія Тимошенко вже сказала, що в Конституційний суд вона іде, 11 статей Конституції порушено. Коломойський сказав, ну приймайте, я беру адвокатом Портнова, ми йдемо до Європейського суду з прав людини. Антон Поляков сьогодні зареєстрував постанову по скасуванню прийняття цього законопроекту. Насправді, якщо з політичної точки зору, пане Ігоре, от сьогоднішнє голосування, ми багато це говоримо, 200 слуг народу. Ну і починається питання там, монокоаліція швидше жива? Чи монокоаліція швидше не жива? Чи коаліція це вже? Ні, ну там монобільшість, вона в принципі померла вже давно, і те, що вони там іноді набирали більше ніж 226 голосів, насправді вони набирали не за ключові законопроекти. На всі ключові їм потрібна була допомога інших фракцій, депутатських груп або окремих депутатів. А це голосування дуже чітко показало, що майже 50 депутатів в «Слузі народу», вони орієнтуються я не скажу там на окремого бізнесмена, тому що це не так, да, але вони мають достатньо такі відмінні від позиції, від позиції більшості, і вони сьогодні це дуже добре продемонстрували. Я думаю, що далі ця ситуація вона буде лише поглиблюватися, оскільки ми плавно зараз входимо в кампанію по суті з місцевих виборів, і дуже багато рішень, які далі буде приймати Верховна Рада, так чи інакше буде з цим пов'язана. І отам ця принциповість або відмінність значної частини «Слуг народу», вона якраз буде дуже добре помітна. Тому, да, є питання до існування цієї монобільшості, і я думаю, що тепер без оцих підпорок у вигляді інших фракцій або депутатських груп, вона рішення, ключові рішення для країни, навряд чи зможе приймати. Оскільки, ну, там питання принципові, а ми бачимо, що немає єдності з приводу цього. От зверніть увагу ще на один момент, навіть на питанні такому ідеологічному, по тій постанові щодо закінчення Другої світової війни, голосів в «Слузі народу» не було. То ми бачимо, що вони як з економічної, політичної, так і з ідеологічної точки зору на сьогодні є розколоті. Ну, свого часу, пам'ятаєте ж, в Трускаці, да, звучала ж теза, це ж не я ж її висловив з вуст, не мої ж пролунало, а ви тут, мол, ніхто. Ну, а якщо чоловік ніхто, так ким-то стати йому, мабуть, не дано. Вибачте за російську мову, але так вже класика зацитуючи. Пане, в мене трошки інше, да, інший момент, дивіться. Ухвалено було закон про ринок землі, потім підписав спікер, підписав президент, це вже закон. Тепер, звичайно, поки ці всі, як кажуть, постанови про скасування не пройдуть, знову ж таки, парламент, цей законопроект, який сьогодні було ухвалено, законом не стане, поки оця вся процедура не пройде. А як тоді підв'язати під це інформацію, що Міжнародний валютний фонд, а саме в контексті співпраці подальшої з МВФ, ухвалювалися закони про ринок землі, і оцей антиколомойський законопроект переглянув програму співпраці з Україною. Тобто вже не три роки, а півтора, і вже суми не ті. Тобто виходить так, МВФ переглядає,
умови. Так що, нам тоді, як ви сказали, скасовувати потім оцей антиколомойський закон, а потім скасовувати або переглядати закон про ринок землі? Ну, де логіка, вибачте, от цікаво почути. Зараз суд ще буде. Ну, розумієте, реакція МВФ, вона була пов'язана не стільки з затримкою голосування за цей закон, скільки взагалі з відсутністю будь-якої стратегії у нашої влади, як виходити взагалі з карантину і що робити з кризою фінансово-економічною, яка наближається. Це перший момент, це ж так і прямо було сказано, що враховуючи всі ризики і відсутність там, ну, якогось більш-менш зрозумілого, адекватного прогнозу, ми змушені переглянути цю програму дійсно на півтора роки, і там мова йде про зовсім інші суми. Але ситуація зараз для уряду, для країни взагалі дуже проста. Тобто, якщо цей закон там в перспективі буде відмінений, ну там через конституційний суд чи через щось інше, ну відповідно в нас не буде жодних програм співпраці з Міжнародним валютним фондом, і тоді як повертати ці сотні мільярдів гривень, якщо ми в гривні говоримо, да, які ми повинні зробити в 2020 році, не це повертати. Питання буде актуальне і буде відкрите. Ну або оголошувати тоді дефолт технічний, да, говорити, ні, що почекайте, пане, за боргами. Ви ж знаєте відповідь, очевидно, на це запитання. Ми сьогодні його почули приблизно, ну, на інше трошки запитання, але з вуст прем'єр-міністра, коли пан Поляков запитав, а от коли ж, да? Так, а що ж я вам можу, от, вибачте, сказати-то, да? Ну, да, переформулюйте там, питання, навіть, так прозвучало. Я сказав, що я не знаю, як на це відповісти, але з Міжнародним валютним фондом тут простіше. Розумієте, це не створити 500 тисяч робочих місць. Це організація, з якою можна домовитися. Якщо там є вже домовленість, яка записана тим паче на папері, то відповідно гроші будуть. Мені здається, що в такі ігри дуже небезпечно буде грати. Чому? Тому що зараз ми можемо кошти отримати в 2020 році. Але ми їх не отримаємо тоді в 2021, в 2022 і так далі. А віддавати вони, доведеться, ну, так? А віддавати доведеться. Ще важливий момент. Порівняно з іншими грошима, вони є ну, відносно дешевими. Да, можна взяти дешевше, але в країні, яка називається Російська Федерація. Я не думаю, що поки що наша влада на це здатна і взагалі готова. Угу. Інші будуть давати дорожчі гроші і все. Пане Ігоре, от використовуючи можливість, що ви у нас в ефірі, сьогодні в позачерговому засіданні парламенту брав участь парламенту, да. Кабінет міністрів. Сьогодні був офіційно, була година запитань до уряду. І виступав хвилин 20, згідно регламенту, прем'єр-міністр. Я так розумію, що це до певної міри була така, знаєте, викладка програми, яку на сьогоднішній день, на жаль, для нього, на жаль, футболять у Верховній Раді, там комітет за комітетом повертають, кажуть, цю брошурку з рекламними слоганами, яка не наповнена змістом. А таким чином, от теж Сергій тут каже, що з боку виглядала не дуже впевненою поведінка прем'єр-міністра в контексті навіть відповіді на запитання. Так, в контексті ж відповіді, як вона ще може виглядати, да, з боку? Це не прийняття якоїсь програми, тобто індульгенція на рік. Отаке от, якби поведінкова модель. Навіть вже хтось казав, ви не черговий профан. Ну, тобто люди починають до прем'єр-міністра якось так, от, ну я маю на увазі Верховній Раді, ставитися як до особи, яка скоро буде замінена. От таке відчуття. Про це, до речі, пишуть уже. От, чим далі, тим більше. Відчуття просто от зовнішнє. На вашу думку, що відбувається? Ні, ну відбувається реальна оцінка спроможності нинішнього кабінету міністра реагувати на ті виклики, які стоять перед країною. Ми бачимо, що стратегії немає, є виключно ситуативне реагування на те, що відбувається, і коли вже дійсно самі представники «Слуги народу» починають задавати такі, знаєте, ну, жорсткі достатні питання, ну, це свідчить про те, що да, з високою імовірністю ми можемо мати ще один кабінет міністрів у 2020 році. Звичайно, це дуже невигідно буде там для президента Зеленського, в тому числі, ну так, міняти швидко цей кабінет міністрів, але імовірність така є. Якщо ми в найближчі буквально кілька тижнів не отримаємо нормальну програму з конкретними показниками, як ми будемо, ну, відповідати на те, що стоїть перед країною, я думаю, що питання ну, переформатування Кабміну, воно відразу з'явиться. Давайте ще не будемо забувати, що і не всі вакансії там заповнені, да? Треба ще деяких міністрів. Це значить. Так. Тобто знову можуть почати спочатку міняти міністрів, ну, потім мова буде йти вже безпосередньо про прем'єр-міністра. Але тут головна проблема в тому, що ну, знаєте, зараз в країні потрібен такий прем'єр, який буде з одного боку не боятися на себе брати відповідальність, а з іншого боку, ну, буде пам'ятати і знати, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці, де кабінет міністрів відповідає за економіку, а не буде там прислухатися до того, що йому говорять, наприклад, в офісі президента або ще деінде. Да? От наразі у нас прем'єр намагається догодити всім, але тим же займався його попередник. Чим він закінчив, ну, ми прекрасно цю історію знаємо. Пане Ігорю, дуже коротко, коли людина
ми з вами неодноразово в різних ефірах, до речі, обговорювали це питання, пам'ятаєте, да? Коли людина називає певні терміни, певні цифри, певні дороговкази, але не просто аморфні, а якісь, ну, конкретику якусь, вона має бути готова до запитань не що, а коли і як. От його і оцього, так, тому що називається 500 тисяч нових робочих місць. Людина запитує, коли? Або запитала би, як. Так він, ну, не каже, що частина вже є, частина в процесі. А взагалі каже, дочекайтеся засідання Кабінету міністрів, там міністр економіки розкаже про це все. Тоді я не можу розуміти, да, сенс години запитань до уряду. Ну так його питали, чи буде підвищувати. Ви дочекаєтеся, а потім ціна на світло. Ви знаєте, він сказав, буде, не буде, до кінця року руб 68 платимо. Ні, ну такі... це принаймні прозвучало, руб 68 за 1 кВт, це якби да. Ясно. А 500 тисяч робочих місць нових? Коли? Ну, розумієте, коли ця заява просто від прем'єра прозвучала, я думаю, що вони жодної програми не мали і було сподівання, що от карантин закінчиться і ці місця саме де з'являться. Да? Виявилося, що карантин затягнувся, тобто він був там не два, не три тижні, як це планувалося від початку. І тепер дійсно, коли треба давати конкретні відповіді, їх просто немає. І навіть та програма, яку буде презентувати міністр економіки, я так розумію, що прем'єр поки що з неї не готовий, і саме її, мабуть, побачить вже під час безпосередньої презентації. І в цьому найголовніша проблема, зрозуміло, від якої ми всі страждаємо. Да? Нема стратегічного побачення, а є просто реагування на якісь ситуативні виклики. Дякуємо, пане Ігоре. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, якраз в цей момент з нами був в прямому ефірі. Дякуємо, пане Ігоре.